Не просто ялинка, а ціле містечко запрацювало у Покровському районі. Біля Палацу культури «Центральний» розмістилися стилізований хутір з казковими героями, місцями для розваг. Допомогли створити містечко працівники центрального комбінату. Дорослі і малі мешканці району упродовж усіх свят приходитимуть сюди, аби побачити виступи творчих колективів палацу. Вони ще й відкривали ялинкове містечко. Чудове свято. Ніч перед Різдвом. Або вечори на хуторі близ Цигока. Воно буде працювати після Нового року, це вже традиційно. Ми допомагаємо всіляко для того, щоб це свято запам'яталось, було зручне, приємне, веселе. Нехай і Різдво, і Новий рік будуть святковими, веселими, і все буде чудово.